почули, все. Завтра ми прибуваємо до міста Краматорська, і частина нашого десанту відбуває звідти на Слов'янськ. Місто Краматорськ утворилося під час індустріалізації Донбасу з злиття кількох сіл, заснованих на місці козацьких зимівників, довкола залізничної станції, яка спершу носила назву «Крам на Торці», оскільки стояла на річці Торець. Потім «Крам на Торці» злилося і утворилася назва «Краматорськ». Хоча саме місто веде свою історію з 19 століття, козацькі зимівники спершу Кальмарської паланки низового війська Запорізького, потім воно відійшло до Слобожанщини і увійшло до території Ізюмського Слобідського полку. Козацькі зимівники там десь століття 16-17. Можна говорити, що місто має років 300-400, щонайменше. Під час визвольних змагань 18-21 років місто Краматорськ було одним з перших міст Донбасу, звільнене від більшовицьких орд Антонова-Овсієнка, запорізьким корпусом генерала Натієва. Саме там Натієв розміщував свій штаб. І, відповідно, місто з квітня 1918 року по грудень 1918 року було в складі Української Народної Республіки. Згодом, коли запорізький корпус опинився як між молотом і ковадлом, між армією Денікіна і Красною армією, військам УНР довелося відійти на Харківщину і Полтавщину. І з січня 1919 року Краматорськ кілька разів переходив з року в руки від білих до красних, доки зрештою красні не запанували. І ми змогли розпочати свою красну справу. Красну від слова кров, червона. Місто Слов'янськ під назвою Солованськ, Соляні Ванни було засновано запорізькими козаками десь що найпізніше у 17 столітті як курорт. Там, у соляних ваннах, козаки лікували ревматизм, набутий під час сирих морських походів. І користувався цей курорт дуже великою популярністю запорізького козацтва. До речі, соляні санаторії там є і досі, оскільки біля Слов'янська розташовано соляні озера. Окрім того, там були і промисли видобутку солі, випаровування з соляних озер, і звідти сільчинки розвозили по всій Україні. Всередині 18 століття Солованськ було захоплено слобідськими козаками у запорізьких козаків за підтримки московського уряду, оскільки Слобожанщина на той момент вже була окупована, і там було збудовано фортецю Тор. І московські історики ведуть історію міста Слов'янська з фортеці Тор, хоча й не пояснюють, яким чином Тор перетворилась на Слов'янськ. Але згодом, з часом, ось старе місто
Назва до міста повернулася, Селиванськ, і через деякий час потроху викривилося і зрештою стало Слов'янськ. Отак і вийшло, що в Слов'янському морі раптом місто Слов'янськ. Як ви розумієте, це радше від безграмотності населення. Саме у Слов'янську, як всі ви пам'ятаєте, 4 роки тому і розпочалася нинішня вітчизняна війна українського народу проти московської агресії. Саме до Слов'янська вдерлася орда під проводом Стрілкова Гіркіна, і ми вперше дізналися, на що здатні московські окупанти. Колаборанти з нашого уряду і, я так думаю, з Генерального штабу дозволили Гіркіну, коли його оточили, піти разом з усім військом. Він з Слов'янська передислокувався до Донецька, і саме тоді у Донецьку угніздилася нинішня банда. Якби Гіркіна на виході зі Слов'янська накрили артилерією, що було дуже легко, і розсіяли, ми б не мали зараз війни на Донбасі. Отака от ціна отої миротворчості, що ми, мовляв, дамо їм коридор, вони підуть, і ми не будемо проливати кров. Порахуйте, скільки ми тої крові пролили. З тим, щоб надалі пам'ятати, що з москалями домовлятися – це тільки домовлятися з пеклом. На цьому у мене все, а вам усім на добраніч.